Знаю, що боротьба була дуже напружена, але ви всі, як то кажуть, справилися з тими завданнями, які були поставлені. Переміг найсильніший. Дякую вам за участь. Давайте ще раз привітаємо наших переможців бурхливими оплесками. А цей чемпіонат надає змогу кожному кінологу проявити максимально те, на що він здатен. Це воля до перемоги, це загартування його характеру, це підготовка до цього чемпіонату, це дуже кропітка робота. І фізична, в тому числі, кінолог виконує вправу на полосі перешкод. Для цього треба фізично добре бути розвиненим.